У вас печек нету? Нет. Костер палимо. А печек нету, да? Не работает печек? Газовик? Да. Нет, а даже газу немає. А что вам нужно вообще принести? Да ничего, что достать, то и будет. Что достать, то и будет. Ничего. Ну, а уехать вы хотите? Ні, нікуди. Я б з удовольствием поїхала, ну дід не хоче нікуди їхати, він боліє. А це у вас Семеновка деревня, так? Це Семеновка, так. Да. Семеновка, я смотрю, много, оце ось сусідка. Много домів розвалених. Так, да, взагалі розбито багато. І оце загорівся дом, потім потушили. І вон, бачите, на криші загорівся теж. Та ми фотографували там теж. Так що оце така наша життя. А це спасибо мені сусідки, в їх ще газ є, так вона то зваре супу, принесе чи борщ, чи суп, чи там.